У парку імені Гагаріна завершили перший етап реконструкції. Для ремонту не використовують бюджетні кошти. Ініціатор покращень – корпорація «Ноосфера». Это второй проект компании «Ноосфера» по реконструкции благоустройства парка Гагарина. То есть ребята идут вообще по дороге, которая позволяет все памятные места, связанные с развитием космоса в Днепре, с освоением космоса, благоустроить и придать им новую жизнь. Цей парк на балансі Мінекології України. Дозволу на переобладнання зеленої зони зі столиці чекають роками. Тому планування не торкалися. Всі оновлення в межах генплану. Ми почали проєктувати. Відкрили страничку в соцсетях і почали спрашувати мнення людей, як би вони хотіли бачити, яким би вони хотіли бачити цей парк. Ми відкриті к любому пропозиції. Буде другий етап. Другий етап я показував на альбомі. Это будет центральный вход сделанный, детская площадка в космической тематике. Від початку весни з території парку вивезли близько 500 тонн сміття. Тепер тут нові тротуарні доріжки, новітнє освітлення, стильні лавки для відпочинку та безкоштовний Wi-Fi. Студенти інженерінгової школи створили інтерактивний додаток, який допоможе організувати дозвілля в ігровій формі. Оно в основном создано для детей, его детки могут скачать, сканировать QR-коды, которые находятся на дорожках, которые в свою очередь находятся в нашем парке. Это все создано для повышения посещаемости. Мы также столкнулись с такой проблемой, что дети в основном играют игры дома. И учитывая то, что мы не можем запретить детям играть в игры, мы решили, что мы эти игры вытянем на улицу. Впродовж вересня в парку працює інтерактивна експозиція «Kids on the Moon». Усе обладнання португальське, а лектори – наші з планетарію. Вони проводять екскурсії для дітей віком до 12 років. У цій інтерактивній експозиції можна себе відчути у ролі самого Ніла Армстронга. Х'юстон – жодних проблем. Стас Коновалов, Андрій Сергієв, новини 9 каналу.